Обстрілювати Херсон російська армія почала на світанку. З артилерії атакувала серед містя. Пошкоджені будинки, магазини, лінії електропередач та газопровід. Будинок Віталія за останні 10 днів під обстрілом вдруге. Перший раз, розказує чоловік, снаряд влучив на подвір'я. Цього разу у будинок. Сьогодні прилетіла в кришу, десь в районі 6, з пол шостого до 6. В прошлый раз мене не було, коли сюди внутрі прилетіла, а сьогодні я був вдома. Первые рамы вылетели, окна, а внутренние остались, потому что они обклеены пленкой, а балкон весь вылетел. Це інший мікрорайон. Його російські військові обстріляли керованими авіабомбами. Поцілили у будівлю дитячого садка. Були у нас цвіточки, пополивали, поубирали, все чистенько було. Ну от сьогодні от нас прольот получився. Після влучання авіабомби зайнялася пожежа, яку загасили працівники ДСНС. Будівля дитячого садка зруйнована майже повністю. Є поранені. Це мешканці прилеглих багатоповерхівок, розказує керівник прес-офісу Херсонської ОВА Олександр Толоконіков. Вдарили двома керованими авіабомбами по дитячому садочку. Зруйнований дитячий садочок в одному із районів. Постраждало 6 людей. Одну людину шпиталізували, 5 людей отримали допомогу на місці, постраждали також будинки навколо. За повідомленням поліції, пошкодження зазнали і 4 сусідні будинки, машини, які були припарковані у дворі, та ще один навчальний заклад. Вибух, розказують очевидці, був настільки потужний, що повилітали вікна з іншої сторони будинків. Був гул сильний, як прильот ракети или авіабомби, і потім взрив мощніший, повилітали. Жена пішла в коридор, ударною волною її збила і впала, ще й по коридору протягнула. Ну, як би от вийшли, от результат. Стекла повилітали і з цієї, і з тої сторони. Тобто, виходить, тут два балкони, відсюди стекол теж нету. З тої сторони, виходить, в залі, в великій кімнаті снесло телевізор з тумбочки. І вилетіли всі вікна. Керовані авіабомби російська армія також скинула і на місто Берислав та у районі сіл Ольгівка, Миколаївка, Львове. З артилерії обстріляла села Бургунка та Золота Балка. Дронами атакували Берислав. Під обстрілами минулої доби, розказує голова Береславської РВА Володимир Літвінов, були 5 територіальних громад Береславщини. Ворог завдавав артилерійського удару по місту Береславу, були пошкоджені житлові будинки. Новоолександрівка також була обстріляна з артилерії, було влучання в одне з фермерських підприємств, де зберігалося пальне, в результаті чого виникла пожежа, але завдяки оперативній роботі ДСНС пожежу було швидко ліквідовано, потерпілих та поранених немає. Крім цього, під артилерійським обстрілом були околиці села Милове, було загорання на території Кам'янської Січі Національного парку, пожежу також було ліквідовано. За інформацією обласної військової адміністрації, за минулу добу російські військові випустили по Херсонщині 364 снаряди. Через обстріли загинула одна людина і 5 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Григорій Шматко. Суспільні новини, Херсон.